10 хвилин від центру міста. Це меру має бути стидно, що за 10 хвилин, від'їжджаючи від центру міста, маємо такі дороги. Це вулиця Гетьмана Скоропадського, яка знаходиться в мікрорайоні Ружична за Дубівським водосховищем, приватний сектор. Жителі скаржаться на неякісне дорожнє покриття. Тетяна Вишпольська у будинку на вулиці Гетьмана Скоропадського проживає 5 років. За 5 років проживання на цьому масиві нам раз підсипали щебенкою і зробили нам це таке а-ля покриття. Наші діти ходять пішки в школу. Ми не можемо запустити сюди маршрутне таксі. Чому? Тому що в нас нема дороги. Дорогу нам не хочуть робити. В жительки вулиці Юлії Михайлової на цій дорозі зламався автомобіль. Чоловік їхав і поламалася пружина, деталі, в общем, повністю поломана машина. Тому що тут забуксували на цій дорозі, і зараз з дитиною йдемо кожен ранок пішки. Навіть якщо десь кудись виїхати терміново, таксі сюди не їде. Ми їхали на Дністер машиною, у нас там просто каток, а не машина. В селі, в такому глухому селі, де, напевно, одна хата, і то там машина, просто їдеш по катку. Тому що там, напевно, що якась влада турбується за своїх людей. До найближчої зупинки транспорту змушені ходити через Дубівське водосховище, розповідає жителька вулиці Ірина Трембач. Чоловік поїхав зранку, а з дитиною, якщо треба кудись там піти, вийти, то це йдемо через ці ями, через ці калюшки, через дамбу. Дамба в нас продувається і весь час, якщо сніг, якщо погана погода, дощ, якісь зливи, нема виходу, треба йти. Житель Хмельницького Віталій Вільчанський їздить велосипедом на цій дорозі на дачу кілька разів на тиждень. На такому двохколісному транспорті, але навіть він часом грузне, часом думаєш, як об'їхати, бо вже, не знаю, взимку тут просто доводиться боком обходити по траві, оскільки тут глибина цієї калюжі сягає вже, не знаю, мені до втулки просто. Заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок пояснює, ця вулиця не буде асфальтована найближчим часом, оскільки не є пріоритетною. Понад 70% доріг в місті Хмельницькому мають асфальтобетонне покриття. Всі інші дороги не мають асфальтного бетонного покриття. Понад 70% тих доріг, які мають асфальтобетонне покриття, в тому числі магістральних доріг, в тому числі доріг загального користування, по яких користуються, їздять тисячі водіїв щодня, потребують капітального ремонту. І в першу чергу, звичайно, що ми будемо ремонтувати в першу чергу саме ці дороги. Василь Новачок додає, дорогу найближчим часом засиплять щебенем. Діана Колесник, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.